Козак Авто. Комплексне рішення для вашого авто. Щойно автомобіль потрапляє у Bosch-сервіс Козак Авто, він проходить чітку процедуру прийому, котра сертифікована головним офісом Bosch у Німеччині. В першу чергу майстри проводять огляд підкапотного простору, рівень технічних рідин, наявність видимих пошкоджень. Отримані результати заносяться у чек-лист. Перевіряється робота сигнальних систем, ближнього та дальнього світла, стан склоочисних щиток. Завдяки сучасному підйомнику майстри ретельно перевіряють елементи підвіски, вихлопної та гальмівної систем, загальний стан дна автівки. По завершенню прийому авто майстер розповість вам про виявлені недоліки та шляхи їх усунення. Після узгодження об'єму робіт з вами заключається угода, в якій вказано всі аспекти ремонту та сервісу. Саме з цього моменту ремонт вашого авто буде проведено в найкоротші терміни.